А товариство? Так. І що ви колекціонуєте? Я що колекціоную? Гроші. Ну, і гроші теж. Це магніти. А я колекціоную шкарпетки під диваном. Це ранок на трьох. Гайда до колекції. Добрий ранок, друзі! А я вдів сьогодні на себе свіжу колекцію. Свіжу колекцію? Слава Богу! Житомирська, я сподіваюся. Або Червоноградська. Або Червоноградська. Як їх називають в фабрику Red City Socks. Бо я вже так, знаєш, так принюхуєш. Але ніби все добре. То майка. Добре, друзі, п'ятниця, ранок на трьох, крайній ефір цьому тижні. Хочемо, щоб п'ятниця ваша розпочалася бадьоро. Ну і сьогодні, я думаю, що цікаву тему ми вибрали. Ми сьогодні будемо говорити про колекції та про колекціонерів. Ну, якась от така тема, як на мене, цікава. А звісно ж, так. Так, розказуйте, що ви думаєте про колекції, про колекціонерів. Які самі несподівані колекції ви знаєте чи не знаєте? Що колекціонуєте насправді, а не то, що Максим сказав? Я самий старий колекціонер серед вас, тому що я самий старий серед вас. Так. Як і всі юнаки та юнатки, а також дітиска, за часів Радянського Союзу я, звісно, колекціонував, що правильно, марки. Угу. Марки куплялися на головній почті, в мене був альбом, але з приходом трошки цивілізації в село Давидів, Львівську область, коли до нас дійшли жувачки з фантиками, мається на увазі, я колекціонував фантики. Тобто я починав колекціонувати від Дональда, як тут. Ну, де ви там пам'ятаєте? Я пам'ятаю. Там, де, Дональд? Слухайте, Дональд. Ой, ну, Еріка, вже... Ви з Юрою колекціонували фантики Love East. Love East, так. От, а в мене було просто... Машинками. Я фанатів від колекції... Барбі. Ні. В мене були всі кени, звісно, але від жульки були FIFA. Тоді FIFA 90. А ти пам'ятаєш, кого найважче було знайти? Для мене тоді найважче було знайти Вальтера Дзенго, воротаря збірної Італії. Так. Я його поміняв на весь світ. Альбом з марками, чомусь марок пішов. І там було дві з Роберто Баджіо, і одного Баджіо було дуже-дуже важко знайти. Да, я ще це пам'ятаю. Ну, ми фанатіли від того. Ти також якісь там колекціонувала фантики? Наклейки? Так. А які? Я, чесно кажучи, навіть щось не знаю, чому я не догадалася, в мене навіть є ще вдома. А Барбі колекціонувала? Барбі – ні. От машинки Турбо були такі жуйки, Лафіс. І в мене то все ще є збережено. У мене просто це, і в мене 27-ї Барбі не було в книжці. 27-ї не було в клеєчки тої, боже, біда дитина. Я, знаєте, така дитина була, там солдатиками любила бавитися, такі, машинками. А я ж згадав, от, в мене ще було, я просто шаленів, я збирав постери, плакати тоді культових акторів. Звісно ж, це Жан-Клод Ван Дам, Арнольд Шварценеггер, Сталлоне. Леонардо Ді Капріо. Тоді Ді Капріо ще не було. Ді Капріо тоді ще знімався в Санта-Барбарі, перепрошую. Ну, от. І я пам'ятаю, що всі ті плакати продавалися в Сімферополі. Отак, ми їздили на море, і на Сімферопольському вокзалі я з моря не вертався, мені не треба було того моря, того піску, не треба було піску. В Сімферополі, я тобі відкрию секрет, ніколи моря не було. Ні, ну мається на увазі, ти розумієш, що я маю на увазі, так? От, я міг взагалі скупити повністю, і я приїжджав, у мене було по 5-6 плакатів тих, що я любив, ну просто. Але потім, коли священник приходив курпити хату, навіть раз чи два на рік, папа казав, поздімайте всю срамоту того свою, бо там в мене були голі чоловіки. Чому голі? Бо шварценеггери. Бо всі вони були оголені. А? Ну, тільки в трусямбах, коротше. Повністю. Але, Максим, краще б голі жінки висіли, там не голі чоловіки. Ну, я тоді таке захоплення. Він вже тоді хотів Європу. Я тоді хотів бути Ван Дамом. Я почитав дуже цікаві колекції, які є у людей. Одна мене дуже повеселила, я вже навіть Максиму перед ефіром розказав. Чоловік пише П.Гайне, проживає в Празі, збирає запальнички, черевики, ключі, монети і багато чого іншого. Все почалося ще в молодості. В той час він був хокейним арбітром і збирав всякі речі, які кидали в нього з трибун вболівальники. Людина почала колекціонувати то, що в нього кидали вболівальники. Ну, там професійний арбітр просто. Максим, для тебе дуже цікава колекція. No. Поліцейський з Ірландії. Як ти думаєш, що він може колекціонувати? Ірландія. Ну, п'яних людей. Ні, він колекціонує пляшки з віскі, але в місті їхня по 50 грам.
І увага, здавалося б, скільки видів віскі є. Він же 3000 їх назбирав. Тобто можеш собі уявити, скільки є виробників віскі. 3000 різних бутилок? Так, 50-грамових. А, маленьких? Маленьких. Ну, чекай, але це все віскі. Тобто це не будь-яко. Я думав, що він додавав там не всі, фляжці почали, що 50 грам. От, і ще мені от несподівана колекція. Житель Коннектикуту Джон Резніков. Золочівщина, так? Золочівщина, так. Володіє дуже дивною колекцією. Вона складається з волосся знаменитих людей. А, я це знаю. Знаєш, і дивися, в колекції є Мерлін Монро, так. Авраам Лінкольн і Альберт Ейнштейн. Він якийсь хворенький? Ні, ну я просто от... А я думаю, хто-то розвішує ті плакати «Куплю волосся дорого», то хлоп з Коннектикута. Звати його Джон. Тепер все ясно. Ні, але просто ти собі уяви, ну я розумію, захотіла людина колекціонувати. Ну, колекціонуй, але як ти підійти до... Ну таке, я розумію, він мужик, він до мужиків міг підійти там. Підійти? Але до Мерлін Монро. Яка вже вмерла. Той там, знаєш, укладка на голові. Він же ж не додому до неї прийшов десь під час якихось атракцій. Я же слухаю, де ти стрижу трохи? Ні, так то я та прикинь, і ти хочеш знайти волосся зірка, а її вже тю-тю. Вона вже там. Я думаю, якісь спеціалізовані музеї, там, наприклад, Мерлін Монро, він міг туди поїхати, викупити. Та подейку, що їх родину лисою, так, от через таких от. Так. І дуже така несподівана для мене колекція. Людина колекціонувала наклейки з бананів. 7000 штук. Ти можеш уявити, скільки ж поставщиків, якщо він тільки 7000? А, типа ще різних? Так, ну що, ти знаєш, оці є наклеєчки на бананах? І він оці наклейки. Ну, це вже взагалі. Це, звісно. Банан в голові якийсь. Ні, я пам'ятаю, коли ще в роки моєї буремної юності, коли ще банани були в диковинку. Батьки десь приїхали з Польщі чи з Югославії, не пам'ятаю, привезли банани. Банани, звичайно, я взяв собі один до школи. Всі там гризуть чорний хліб якийсь там. З цукром і з маслом? Та, ти справжній куркуль. А я відкриваю банани, знаєш, саме було обідно? Я його відкрив повністю, щоб бачили, який він великий. Він впав. Щоб бачили, який в мене великий банан, і він впав. Я наче до писка, він такий хляп. Як в житті? Але я взяв і... Та в житті деколи теж банани падають, ну, то таке. Ну, добре, а зараз колекціонуєте щось? Ні. Я пам'ятаю, в дитинстві, я ще, до речі, пам'ятаю, от увага, в дитинстві, в дуже глибокому дитинстві я колекціонував пачки від сигарет. О, чекай. Тоді ж всі хотіли з пачок від сигарет скласти робота. Ну, робота я так і не склав, але колекція... От єдине, що знаєш, що ти щось починаєш колекціонувати, то що треба вміти втримати. Ну, колекція в мене самих пачок була дуже-дуже хороша. А баночки певні? Та, баночки колекціонували. В літній кухні. А корки, корки, вина. Все, да, тоді то було. Тоді не знаєш, що це таке. Боже, який кошмар. Банка, я пам'ятаю, в мене, я знаю, що мама дивиться цей ефір, з мамою працював один зубний технік, який часто їздив. Колекціонував зуби? Ні. Пломби. Господи, просто. Який їздив на роботу. А на роботу в Польщу, а він сам був курильщиком, і він з Польщі постійно привозив якусь іншу пачку сигарет. Ага, ага. І він таки не скупився, він реально дорогі купляв. То в мене саме завдяки йому була дуже така потужна модна колекція. Це було навіть ментолове море. Ментолове море? Чи магна. А я от колекціоную. Я колекціоную магніти на холодильник. У мене їх реально є дуже багато. Я навіть казала, що якщо закінчиться місце на холодильнику, я собі окремо... Купиш ще один холодильник. Або ще один холодильник, або якусь таку дошку і буде туди доклеювати. Можна ще на це, можна ще на пральну машину. Хороша ідея. Дякую, Юр. Газ, плита. Правильна машина, ринва. Ринва. Також в мене вдома є... Ну, пес, це ми знаємо. Це пес, так. Ну, мій батько, ще перед тим його батько, ну, вони колекціонували книги, тобто в мене є велика бібліотека вдома, ну, і я продовжую цю традицію. Тобто в мене вже є в моїй кімнаті окремі там такі полички для декору, і я вже там складаю свою нову бібліотеку. А є з якимось підписом якось? Ну, вже сучасні є. А з тих, в мене є, я можу похвалитися в бібліотеці. Правда, він підписав для мого діда, але Олесь Гончар. Нічого, а в мене є купюра з підписом Ющенка. Ну, а ще я обожнюю прикраси, не знаю, чи це
рахується, що це колекціонування? Ні, це хвороба. Хвороба, ні, ну я дуже люблю срібло, колекціоную його. І от остання з моїх фішок. Це от в мене є браслетик, на який треба докуповувати різні ось такі от цяцьки. Ну, і буде це якісь... не дешеве задоволення, щоб ви собі зрозуміли. Тому в тебе тільки їх дві. Тому в мене їх тільки дві поки що, але це теж певна колекція. Чекай, а там що ви, типу, назбираєш, повністю показує якийсь мультик чи що там? Ні, ну це є відомий бренд, зараз не будемо його рекламувати. Ну і туди докуповуєш такі от оті. Я зрозумів. Дивіться, я пропоную нашим глядачам, можна зробити хорошу колекцію з, ну, наприклад. Ковтків кави. Ні, не з ковтків кави, а з сувенірних горняток. Наприклад. До прикладу. Ви можете будь-які сувенірні горнятка замовляти в нашого партнера в компанії Лакор. Це все дуже просто, заходите на їхній сайт. Як ти кажеш? Пташка, лакор.com. Пташка, лакор.com.ua. Ну і там не тільки такі сувеніри з горняток, ви можете робити з багато чого. Ну і повірте, можна ж збирати і колекцію одягу. Звичайно. Колекцію одягу. Ну то, жінки, то сто. Ой, а в моєї подруги вона колекціонує туфлі. Там знаєш скільки вже? Різного але кольору. Але постійно нема що вдіти. 50, але, та, але постійно нема що вдіти. Ні, ну це традиційно. Так. Добре, подякували ми нашим партнерам, можемо рухатися далі і певно, що будемо говорити про все на світі, правда? Ні, секундочку, будь ласка. Чого? Ти хочеш прийти до все на світі, так. Перед, ще до того, як я з людьми поділюсь своєю колекцією? Колекцію бадьорки. А, колекція бадьорки. Не забуваєш, там у нас місце колекція бадьорки. Це в мене вже хороший настрій, я поспішаю закінчити. Коли на всіх європейських торгах, збірах акціонерів і тих нумізматів кажуть, де бадьорка, нема, тому що Юра хотів прийти до іншого рубрики. Не буде такого невігластва в нашому ефірі. Тому товариство розминаємо лицевий м'яз, готуємося колекціонувати хороший настрій з першим західним. Ранкова бадьорка, увага на екран. З нас будує свою країну своєю працею, своїми діями, своїми бажаннями. Лише разом ми її змінимо, лише разом переможемо. Будуй країну, вболівай за Україну. Рекламна компанія «Лакор» – найкращі ціни. Прапори, флагштоки, широкоформатний друк на тканині. Вулиця Липинського, 58. Наш вибір – надійне партнерство. Вітайте сьогодні! Вперше та єдиний дельфінарій Західної України – «Оскар». Наші незабутні дельфіни та морські котики подарують вам заряд позитиву та найяскравіші емоції. Також в «Оскарі» вперше в Трускавці проводиться всесвітньо відома дельфінотерапія, яка ефективно допомагає при стресах та депресіях, а особливо діткам з вадами. Телефон 050 033 03 39. Дельфінарій «Оскар». Тут живе любов! Тільки рок. Радіо Рокс. Вони фантазують, мріють, бешкетують. Вони щиро прагнуть до нових вражень та відкриттів. І це велика радість робити дітей щасливими. Епік в епіцентрі. Магазини товарів для дітей, де здійснюються мрії.
Львівський академічний театр «Воскресіння» щиро запрошує переглянути цікаві вистави у лютому 2017 року. 4-5 лютого – музична комедія «Весела корчма». 11-12-14 лютого – мелодрама у стилі театру кабаре «Розбите серце». 18-19 – комедія «Ніч для жінок». 25-26 лютого – комедія «Він, вона, вікно, покійник». Адреса театру – площа генерала Григоренка, 5. Квитки та довідки за телефоном 261-63-10. Львів стародавній. Львів сучасний. Львів спортивний. Львів культурний. Львів гостинний. Апартаменти на добу. Вулиця Івана Франка, 15. Відкрий для себе Львів. Шановні пасажири, газета «В дорогу» бажає всім щасливої дороги. То тепер, можемо поговорити про все на світі. Ну, то і не затягуємо. Про все на світі наша постійна рубрика у ранку на трьох. Про все на світі. Ну і логічно було б, щоб я сьогодні говорила про колекції, та? Так. Але так. Я сьогодні буду Але продовжувати. Я сьогодні нелогічна. Я нелогічна. Продовжуємо говорити. Ну, продовжуємо. Я завжди говорю щось про красу, правда, щось таке жіночне. І от про хочеться нас. Так, про чоловіків своїх співведучих, дуже жіночне. Скромних, скромних, Юрій. Так, тому сьогодні будемо говорити про жінок. Я думаю, що це прекрасна тема. Буду я так дещо радити, як і що потрібно робити, щоб ви були красивими, неперевершеними. І якщо ви зараз збираєтесь на роботу і якраз подумали, а одягаю що-небудь, дівчатка. Ні в якому разі, ви що? Ні в якому разі. Вчіться любити свою зовнішність. Ви знаєте, справжня жінка завжди виглядає безногано, незалежно від її віку, незалежно від її комплекції і особливостей фігури. Якщо ви себе полюбите, а це найголовніше і найпершочерговіше, то ви будете однозначно успішною. Завжди можна гарно виглядати. Під будь-яку фігуру можна знайти відповідний одяг, скрити всі недоліки або показати принади. Принади так проявити, тому навчіться себе любити. Більше рухайтеся. І, до речі, є хороша альтернатива фітнесу. Знаєш, хто скаже, ой, ходити в спортзал, фітнес, немає це часу, немає сили, а це так виснажує. Будь ласка, ви можете, по-перше, для того, щоб більше проводити час своїм чоловіком, ви можете записатися на танці. Припустимо. Рух. Для фігури добре? Добре. І більше часу проводити своїм коханим. І окрім того, регулярні заняття танцями, вони допомагають вам відпрацювати вашу граціозність, плавність рухів, і ви відчуєте незвичну внутрішню легкість. І саме головне дуже сильно додає до так званого нічного ритму. Так. Зустрілися після роботи з чоловіком, сходили на танці. А потім і ритм. Потім і не буде тільки навіть ночь вечором, то тільки раз, два, три і все. Там нормально все буде. Боже, як стидно. Так. Потрібно усміхатися. Дослідження, як завжди, відомих британських вчених, так, довели, що людина, яка усміхається, вона набагато більше подобається людям. Тобто треба бути завжди усміхненою, доброзичливою. Ну, погодьтеся, от навіть ви йдете на роботі, і хтось там йде тобі на зустріч, і там «Привіт, добрий день». Або йде навпаки людина, каже «Привіт, гарного дня, ти класно виглядаєш». Ну, тобто це от таке, ну, на превеликий жаль, чомусь от, це більше, мені здається, от американці вони якісь такі, та, от відкриті. В нас чомусь от так не подивишся, зверніть колись увагу, ти, наприклад, заходиш чи в маршрутку, чи йдеш по вулиці, і люди вони якісь такі скрутяться. Набондючаться, ідуть. От немає настрою. Тому що, знаєш, американські маршрутки, вони трошки не такі, як наші. Комфортніші, так? Нам можна трошки походити, сісти. Я от теж деколи, значить, йду містом, бачу, іде, посміхається, думаю, американець. Ні, аванс дали. О, коли зарплата чи аванс, всі діжаться, правда? Тому усміхайтеся, буде вам щастя. Ну і не забувайте, що ви прекрасні, любіть себе і все у вас буде добре.
От такі от поради в мене сьогодні. Між іншим, те саме можна сказати і про чоловіків на всякий випадок. Посміхайтеся. Так, це, ну, власне, стосується не лише жінок, але, ну, жінка в нас, ну, має бути граційна, красива. Чи я щось кажу, все добре? Так, от ніколи не помічали, ти маєш жінку та дитину. От зранку, як жінка встане з правої ноги, як в неї гарний настрій, то всіх все добре. Так, зазвичай. А якщо жінка прокидається з поганим настроєм? Все печально. Ну, знаєш, ранковий настрій жінки залежить від вечірнього настрою чоловіка. Головне, щоб як твої... Тому Галя останнім часом зла? Ні, чому власне на посівання кажуть, знаєш що? Щоб у вас християни голова не боліла. То, власне, тому і кажуть, з намеком на жінку, знаєш? Добре, ну, але слухайте, ще, щоб був гарний настрій, так. На гарний настрій дуже часто впливає погода, правда? Так, магнітні бурі або сонечко. От, тому зараз ми будемо визначати, який ж настрій сьогодні буде у більшості львів'ян та жителів нашої країни, тому що у нас зараз погода в ранковому шоу «Ранок на трьох». У п'ятницю, 27 січня, на заході країни хмарно, проте без опадів. Стовпчик термометра показуватиме від 4 до 6 градусів нижче за нуль при світлій половині доби. А вночі температура повітря опуститься до 16-18 морозу. На сході хоч і хмарно, проте сонце виглядатиме. Температура за вікном мінус 11, мінус 13. А вночі чекаємо на значне похолодання, адже позначка термометра перетне за відмітку мінус 20. Небо північної частини окупували пухкі, повні снігу хмари, тому з неба сипатиме. Температура повітря за дня сягне відмітки у 7 градусів морозу, а увечері 16-18 з мінусом. На півдні сірі хмари, тому й білі мухи будуть. Вдень матимемо від 4 до 5 морозу, а ввечері 9-7 на термометрі. У центрі небо застелять купчасті. Позначка термометра коливатиметься від 5 до 7 нижче за нуль. А вночі перетне позначку у 18 градусів морозу. Впродовж доби місцями сніжитиме. У місті Лева увесь останній робочий день тижня купчасті вкриватимуть небо. Але з них нічого не сипатиме. Стовпчик термометра покаже до мінус 7 в день, а вночі перетне позначку 18 морозу. Подивилися погоду, так? Ні, не подивилися, знаєш. Ну, я й не дивився, тому що я готувався до своєї наступної рубрики. До якої? Цікаво-цікаво. І зараз, немов сльозинка з тушю, яка стрімголів стікає по щоці моєї дружини від щастя, звичайно, я мчу за свій піпітер, щоб поділитися з глядачами актуальним в мережі. Я погнав. Парафія, товариство, Володя. Поговорили сьогодні про колекції фантиків, про жінок, про колекціонування марок. Чому, власне, не поговорити про свиней? Чому про свиней? Тому що набирає ця інформація обертів в мережі. 300-кілограмова свиня спить у ліжку і купається у ванні. Товариство, будь ласка. Будь ласка, дивіться. Стів Джекінс і Дерек Уолтер з канадського Онтаріо стали знаменитими завдяки незвичайній домашній тварині. 4 роки тому пара купила порося, продавці запевняли, що це мікропіг. Друзі, це мікропіг. Карликова порода, казали продавці. Каже, вага максимум 30 кілограм. Максимум 30 кілограм. Однак з часом Естер перетворилася на 300-кілограмову свиню. Мікросвиня, перепрошую. Друзі, які кожен день приходили на гості, казали, та перестаньте, вона у вас росте. Каже, ми не зважали, поки дійсно вона почала не поміщатися, каже, у хаті, розумієш?
Попри свої розміри, Естер живе, як звичайна домашня мешканка, чудово ладить із котом і двома собаками, спить в ліжку, купається у ванні під душем, грається з подругами. Влітку більше часу проводить на дворі. Ось така вона прекрасна Естер, міні-карликова свиня. Слухай, це навіть переплюнуло робопса. Робопес не вдолі. Ні, а ти можеш собі уявити, у нас таке в когось в Україні, у Львові. Ні, ну там хоча б видно, розумієш, там приватний будинок. У Львові, Львові хтось... вже би зарізали давно. Мікросвиню. Пік. Ні, знаєш, але як надурити? Кажеш, така, ну, карликова. 300 кг максимум, 300 кіля. Місто, то на Пасху все село буде їсти. Але, звичайно, так вони не роблять, тому що вони її обожнюють, вона вже стала як домашня улюбленця. Я просто не можу, наскільки то треба... Любити тварин? Так, або любити тварин, або не дружити з головою, щоб живу свиню 300 кг. Максим, ти розумієш, от, ти виріс в селі. Ти бачив свою зблизька. Я виріс в селі, а не в хліву, Юра. Але ти бачив свою зблизька. І ти сам розумієш, що 150 кілограм – це вже дуже велика. А ти бачив того? А це, ну, і це ще є. Король свиней, перепрошую. Я думаю, що просто фотографії їже трошки в фотошопі зменшили. Да. Знаєш, як це, як історія каже, знаєш, як чоловік каже до жінки, каже, слухай, давай заведемо свиню. А каже, ми ж в квартирі живемо, каже, то ж запах, не то бруд. Каже, та нічого, свиня привикне. Знаєш? Тому, друзі, ви якщо хочете заводити, наприклад, свиню, якби трошки візьміть аналіз ДНК, бо тому що можуть бути нюанси. Тому що ви заходите на балкон, а нема балкона, все, там свиня. Якби. Ну, тобто, але зато і фотографії потішили моїх колег. Буду і надалі шукати такі рубрики, де робопес буде нервово курити в стороні. У мене, якби припрошую, у нас тема колекції, тому в мене по свині все. Дякую, Максим, за актуальне. Ти дійсно в цей п'ятничний день підняв мені настрій. А зараз я попрошу тебе пересуватися сюди, адже зараз ми будемо роздавати поради в нашій постійній рубриці. Людоньки, порадьте. Король свинець. Колекція. Колекція золотих запитань. Дивіться, я обертаю свою планшетку. Я навіть не буду зачитувати це запитання, я просто передам його суть. Бо всі друзі вже мені просто пересилають, які знають про цю рубрику, кажуть, то треба висвітлити в ефірі. Я тільки в п'ятницю наважився, тож п'ятниця якраз був такий день. Одна жіночка в групі запитала, скажіть, будь ласка, де і чи взагалі можна зняти вроки через скайп? Ні, ну що сповідає через вже скайп? Там, які в неї там проблеми, я не буду, але вона захотіла, щоб їй порадили, де можна зняти вроки через скайп. Тобто, по-перше, ну, добре, що більшість людей там є, ну, не то, що розумних, а ті, хто коментують. Адекватних. Там, адекватних вони коментують, ну, в принципі, кажуть правильно, там, сходіть до церкви, якось поділіться проблемами з Богом і тому подібними речами. Але, наскільки ж то треба вже бути лінивою, щоб вже навіть, якщо біда бере, вже хочеш ти до тої бабки піти, злити той чевіз, чи що вони там викотити, я не знаю, як то так. Що там вони там роблять, щоб аж через скайп, бо то ж їхати де, то треба. Насправді є такі послуги, є. Я думаю, що треба знайти якийсь відповідний нікнейм. Ти що, думаєш, що такі послуги реально є? Ну, якщо на них є попит, то поверняк є пропозиція, Юр. Ну, який попит? Вона одна з хто запитала. Ну, та просто тільки водій, рубрики я не бачив, ну, бо там же ж є такі, що, знаєш, і зразу і рекомендують там. Та гадаю. Баба Мотря з села такого-то, трета хата зліва. Або на скайп, зараз повір мені, зараз всякі ті гадання, оті всі зливання, все є комп'ютеризовано, все на скайп заходиш, сидить бабка, каже, чекай, поміняй цифри Фібоначчі, введе пароль і все, каже, ти маєш комп'ютер Windows. О, да, дійсно, ви говорите правду, що мені робити? Повісся, я не знаю, що. Ну, тобто, реально є, ну, просто є когорта людей, яка просто вперто хоче в це вірити, так, все, так, їм все одно. Ти їм кажеш, дай їм кажеш, що навіть є, ну, Пресвята Теодора десь, там, що вона все робить. Ні, скайп, все, я знаю, ну, бо мені сказали. А відповідно, люди користуються, ти, ну, користуєш свій бізнес, заробляють гроші на їхнього. Мені просто цікаво, от, тебе це питання, бо, ну, це жінки, як правило, там,
до бабок всяких. От як ти до того ставишся? Я до бабок не їжджу. Між іншим, ти не правий. Чоловіки, ого-го, ще можна зараз і форум. Ні, я ж не кажу, але не чоловік то запитав, знаєш? Я вам скажу відверто, навіть деколи, ну, може бути таке, що в реклину, як навіть людина не хотячи може подивитися так. І тебе якби вректи. Я вірю в такі штуки, але не до бабок треба їздити, а прийти додому, перехреститися, випити там звичайної водички, та? Тобто тільки, ну, таким от можна. Або зеленого чаю без цукру. Лимона з'їсти, цукерку, шоколадку, щоб підвищити собі настрій. Ну, ж явно не їздити до бабок. І вже це треба точно розуміти, що це бізнес. А ви можете уявити собі цю ситуацію? Ну, от, бо кажуть, там, знаєш, бабка в селі такому-то дуже помічна. І ця бабка, знаєш, так. Ну, так. Я вам скажу, так, ми ж там не стикались, і слава Богу. Так, я просто уявляю, як бабка сидить за ноутбуком. Вона, знаєш, отак салфетку трикутничком знімає з екрану, бо до неї хтось. Ні, так не каже. Я вважаю, що, дивіться, кожен вірить в що хоче, і якщо люди це вірять, ну будь ласка. Але ми вам рекомендуємо все ж таки. Ні, я вже бачу, що такого, знаєш, на скайп дзвонить бабка, салфетка, все. Ось мене бачу, повитирала, каже, рецепт чаю скину по WhatsApp. Або Viber. Так, треба 200 гривень. Одним словом, послухайте, що вам сказала Еріка, дійсно, не займайтеся дурницями і тим більше не шукайте їх через скайп. По скайпу, якщо вам так погано вже, то подзвоніть краще до далеких родичів або до друзів, яких ви реально давно не бачили, і поговоріть з ними. Повірте, в друзях деколи можна знайти розраду. Або заходити, опять же, в інтернет, зараз там всяких рецептів, болить живіт, знаєш. І там є такі рецепти, реально, я деколи сам дивлюся, там, не знаєш, воно допомагає. Там вріжте кусок лимона, додайте там імбиря, випийте, і можливо навіть на психологічному рівні, знаєш, типу, ну, мені легше стало. Ні, ну просто один раз ми ж, ну там, для написання гумору читали смішні приговори на гроші. Треба було для написання номеру «Смішні приговори на гроші», то там мене дуже повеселило. Запечіть в духовці 3 гроші. І увага, не загортуючи їх там ні в що. Поставте під подушку та спіть там з ними на протязі. Гроші? Так, гроші. Або тіба гроші? Тіба, ну, я не знаю. Нюанс був. Ну, я не знаю. Ні, я на гроші став таку, я просто умилявся. Я думав, що просто хлоп просто придумав, але там було щось поза тисячу, таке тисячу, там десятки тисяч переглядів. Типу по статті, знаєш, по цьому. І він пише, тіпа, що а, от він на цей рік. Бо їх, типа, червоне, ти була права, типа червоне і каже, наче того року, каже, виберіть собі 5-7 днів в рік. І обов'язково робіть цю процедуру. По-перше, вам треба купити довгі червоні шкарпетки. Далі, в його вниманні, їх треба підвищити на найвищу точку у вашому будинку. Бажано на люстру. Потім купіть собі червоні труси. І протягом дня, які ви вибрали, ви маєте декілька раз пройти під тими шкарпетками і стоячи, увага, і стоячи, намагатися ягодицями дотягнутися до шкарпетки. Я аж перечитав назад, вернувся, чекай. Навіть не лежачи, як я роблю, а стоячи. Тобто фантазія. Якщо ви це зробите і знімете на камеру, я думаю, що ви однозначно будуть гроші, вже перегляді на ютубі. Ні, ви однозначно попадете до нас в рубрику «Актуальні в мережі». Добре, це були всі поради, бо ми вже перейшли. Ну, але що, п'ятниця, такий настрій є, поговорити. Триває «Ранок на трьох», говоримо сьогодні ми про колекції, і в нас з'явився в студії колекціонер. Ну, давайте так, насправді то, ні, колекціонер, але для нас то в першу чергу, ми потім вже дізналися, що він колекціонер, для нас це в першу чергу радіоведучий, радіо «Львівська хвиля» Доцик. І файний колега. Ну, про радіо ми сьогодні говорити не будемо з тобою, ми тебе запросили як колекціонера. Ну, я колись колекціонував анекдоти на радіо, але тепер я вже збився. Ні, анекдот. Ми до них теж дійдемо. Дивись, анекдот буде, але в кінці. Бажано такий, який ти мені не по секрету розказуєш. Такий, щоб і пам'ятаю, що у нас дивиться діти і вагітні жінки. Розказуй, що ти колекціонуєш.
Я колекціоную українські монети. Українські монети. Українські монети. Тільки чи ще щось? Ну, я не знаю, ти сказав, що нас дивляться вагітні жінки. Я тому так вирішив, що наразі зупинимося на монетах. Остальнемо підкладати під статтю. Добре, тоді тепер розказуй про колекцію. Що до неї входить? До неї входить? Що до неї входить, це насправді важко пояснити, тому що до неї входить все, що випускає Нацбанк України. Власне, монети є. Їх зараз вже, якщо порахувати тільки пам'ятних та ювілейних, вже є під 400 штук. Ого. За весь час незалежності України. Почали вони випускатися в 95-му році. Ось, є монети з Нейзельберу так званого, є біметалеві, є монети з срібла, з золота. Є, наприклад, така золота монета, хлопчики, я вам розкажу почесно, десь вона пів кілі важить золота. Нічого. До євро 2012. Та вона коштує. З патріарха Кирила чи що? Чи що? Приблизно лям гривень коштує, хлопці. То вам так собі не хухри-мухри. Тобто, от куди пішло перекриття на Львів Арену, так? Не ми хотіли перше вкласти, як плиткою підлогу. Ну. А скільки взагалі в тебе їх, тих монет є вже? Ну, Нейзельберових повна колекція. І, відповідно, вона... Яких? Для тебе нікелівих. Повна колекція. Ну, але вони постійно поновлюються. От буквально одна з найсвіжіших монет, от я можу оператору показати, Богдан Ступка, прекрасний наш земляк. Тут я приніс такі цікаві монети. Це називається монета «Україна починається з тебе», щоб ви розуміли, що ви дійсно українська патріотична монета. Теж, сердечко, теж монета є, називається «День захисника України», така камуфляжна і тризуб. Є гарні, от, до речі, гордість, одна з гордостей Нацбанку України, монета називається «Різдво Христове», найгарніша монета світу 1999 року. Нічого собі. Світу. Але тут сюди переважно 5 гривень. 5 є, гривень, дві, ось прошу, зі ступкою дві. Ну. Митрополит Шептицький дві. Тобто пам'ятні монети починаються з номіналу 2 гривні. Угу. Тобто всі решти копійки, якими ми бавимося, це називаються монети обіходні. Угу. Хоча вони також можуть мати велику вартість. До речі, всім кажу глядачам, хто знайде, наприклад, 25 копійок, звиклих наших 25 копійок 2003 року, не викидайте. Знайдете мене на радіо, поїмо так за них погуляємо, що го. Повірте, більше, ніж на 25 копійок. Я шукаю дві 92-го, знаєш. Дві копійки 92-го? Теж непогано. Скільки коштує така монета? Ціна Нацбанку зараз трошки зросла з нового року. П'ятерочка коштує, якщо не помиляю, зараз 43 гривні. А, ну це не є аж так захмарно. Не є щось страшне. А сама дорога твоя монета? Ну. Інсайдерська інформація. Я розкажу, наприклад, дивіться, є монети срібні, там, ну, якби я збирав срібні монети, ми б з вами на пиво не ходили. І тому, наприклад, є княжа Україна, є така серія, там є, там, наприклад, Ярослав Мудрий, там то, і серед них є король Данило. Мали перше випустити король Юрко, але він у монетку не вліз. От. І зрештою мусили випустити короля Данила. Взагалі колекції ж різні бувають, не тільки монети люди збирають. Добре, мене... дивися, оці, оці монетки, так. Вони запаковані, гарно виглядають. Ну, то, в тебе... капсулі, то, щоб монета не псулася. Ну, я зрозумів. От, попередні монети, от, наприклад, от львівський опраний, 100 років в львівському опраному, монета давніша, і вона в капсулі самого початку не йшла, і тому вони в гірших станах. А тому, ти вже вони сам докупляєшся? Ні, вони вже тепер, ну, на старі монети, так, докупляються капсули саме. Я зрозумів. А є, ну, це сучасні монети. Так. А є в тебе щось в колекції таке постарше, як ми сказали? Ну, я, оскільки я збираю виключно українські монети сучасні, то я маю абсолютно не українську, так просто для себе. Вони насправді тепер є не дуже дорогі, вони та Римської імперії, тому що з тим, як почалися з металошукачами витягувати ґрунт по 200 метрів, відповідно, зараз їх стало дуже багато, бо Римська імперія була дуже якби довго і надрукувала дуже багато срібних монет, які в землі ще є до холєри ясної. У мене є там Трояновський динарій, в якому там приблизно 2000... Трояновський вірус на купі. Ну там та, імператор Троян, 2000 років приблизно монеті. Але так, щоб ви собі не думали, що вона там страшні гроші коштує, вона коштує гривень 300. Срібна монета, які 2000 років. Просто тримаю собі, от в хаті маю таку от блямбочку, яка має 2000 років. Ти маєш щось в хаті, що має 2000 років, крім кубусиги зелений? І кедів. Ну, кеди на балконі, бо в хату би не зайшов.
Тепер скажи мені, що тебе сподвигло на такий крок збирати? А я збирав монети ще різні монети. Ні, то, що ти гроші любиш, то я знаю. Ці ми люди. В юності, навіть в дитинстві починав збирати монети. У мене колись вуйку присадив. А потім, як сім женив, то жінка висадила. А то якось, до речі, перед Євро-2012 мені моя кохана Тищова подарувала набір монет, такий сувенірний набір, там, де 5 футбольних українських столиць, де проходили футбольні матчі. І щось воно мене так, знаєш, як то стара любов не ржавіє. Я себе так згадав і пішло наново, і ще й по бабках в хаті. Як жінка ставиться. Я ж кажу, і я добре, що у вас гримери є. Але... Ні, такого нема, типу, так, коханий, мені треба ходити за хлібом. Візьми там, от я купи, як не рухай. Та. Я так розумію, що друзі, коли йдуть на тебе на день народження, вони знають, що подарувати. Я скажу, що друзі мені зробили такий подарунок, що, ну, зазвичай такий... В нашій компанії я такий був, ну, вибачте, не скромно, але такий найкреативніший, взагалі якусь таку сувенірку, щось таке придумати, завжди то була моя фішка. А на 40 років пацани мені... Ну, це до сих пір мене так виносить, тому що це... Вони замовили ювеліра. Вони взяли мою стару карикатуру, замовили ювеліра і зробили окрему срібну монету, яка називається «Один доцик». Щось я от не допер її принести. Так от... «Один доцик» з сертифікатом, в футлярі, в капсулі. Сертифікат написаний, що тираж одна штука, що вона є безцінна, з чого вона зроблена. Ну, вони мене так порвали, як мав пакзет. І це насправді, ну, дуже недешево вийшло. Мене колеги люблять. Треба буде ще раз запрошувати. Валерія Гонтарєва в курсі про цю монету? Ну що? В неї така сама, є таке золото. Чекай, один доцик? Так, 10. 10 доцик. 10 доцик. Тож, Валерія. Слухай, ну, от просто дивися, дійсно, 5 гривень, 2 гривні. Тобто, за цю монету можна щось купити? Можна, вона працює як номінал, але не більше, ніж на 5 гривень. Ну, тобто, ти її можеш продати, там, я не знаю, комусь як сувенір, тому що... Ну, цікава зараз, наприклад, коштує, там, я думаю, гривень 60, так, з рук. Тобто, якщо її там ціна на Збанку зараз там 43, коли вона виходила, вона коштувала 38, ну, зараз гривень 60, вона коштує так, якби, у барих. Тобто, кожним роком ціна кінети росте? Ну, в принципі, там монети завжди в ціні, кажу, крім, напевно, тих римських, яких просто стало дуже багато. Бо колись, скажімо, така монетка коштувати могла 50 долярів, як, така, як в мене, та, що кажу, а зараз коштує 300 гривень, так що ви розумієте різницю. А ти сам ходив з тим міноіскателем? Ні, я сібою. Ні, ну, раз, чесно кажучи, раз зі шльомою ходили, десь позичили, і ходили в тата по городі, шукали, бо, власне, тато на городі ту монету знайшов випадково, там десь купав і знайшов ту монету. І ми вирішили, ну де одна, там може бути ще. Ну що вам сказати, пацани, скільки ми тюбіків від зубної пасти якої знайшли? Ну все, що пікало. Ми поставили той, як то, демократизатор, чи як, я забув, якось там що ми казали. Що воно відсікає, значить, чорний метал, лишає кольорові. Ну, відповідно, всі тюбіки, які там з алюмінію, все, ми то все акуратно повитягували. Ну, втаться зато родить тепер ліпше там на городі. Слухай, я ще так, мені з голови не йде. От ті 25 копійок 2003 року. Так. Ну, і скільки воно коштує, отако, якщо б... Ну, не менше 2000 гривень така монетка коштує. Ну, чекай, Те ж залежить, правда, від стану. Сама дорога монета, це наша, це 2 копійки. Ну, які... Ні. Ні, ну, серед сучасних обігових Ні. монет. А, обігових? Так. Одна з, так. Та чого одна з, я дивився, вона, її зараз десь в районі 1000 доларів можна продати. Так? Так. Треба подивитися вдома в купілочку. Я просто не збираю білок. Я не хочу тебе розчаровувати, але наскільки я знаю, їх вийшло всього 40 штук. 40 штук? Так. 38 в тебе, так. 38 в них в мене. Це якесь випадково так, як 40 штук? Ні, ну, є ж колекціонери, які збирають обігові монети. Ні, ну так, а як? Ні, там може бути різниця. Бо, наприклад, ота монета, і тут там якісь, допустим, колосочки, і в колосочку там зерняток не по 5, а по 6. І таких вийшло буквально там, от як, наприклад, є монета з пам'ятних ювілейних Софіївка, тому парку присвячено Уманському, то якраз вона попала на перехід з купонів на гривню. Тобто їх випустили по одній інформації штук 15, по другій інформації штук 30. І монетка, кажуть, що коштує та, що власне не 2 гривні, а та, що 200 тисяч карбованців, які кілька штук, кажуть, що вона
Порядка 20 тисяч доларів може коштувати. Я думаю, що з того Ден Браун може прийти свою чергову книжку. Так. З колосками. Які самі несподівані колекції, які ти знаєш, є? Ну, я, власне, хотів про анекдот розказати, що, каже, слухайте, лікар, всі кажуть, що я придурок, бо я дуже люблю сосиски. Кажу, ну і що, я теж люблю сосиски. Ну, то файно, йдемо, то давай нам покажу свою колекцію. Насправді, можуть бути дуже несподівані. Клас. Це смішне. Добре, таке питання. Бо я вже казав сьогодні в ефірі, що Доцик дуже любить гроші. Так. Вони любить гроші, я теж люблю гроші. Ти їх хочеш позбирати і продати? Їх неможливо дозбирати і продати, тому що вони постійно виходять. А, тобто... Я можу продати повну колекцію, тому що вона постійно оновлюється. Коли вже Україна... Їх виходить там від 20 до 30 монет. А купляєш ти їх в Нацбанку? Чи... Іде, як вийде? Чи... У Нацбанку черги, там калюдовані з 4-ї рано. А десь щось по знайомству, щось переплачую. Насправді. А от скільки їх виходить, наприклад, така ювілейна монета, да? Скільки їх випускають? То залежить від тиражу. Оця, наприклад, має тираж, якщо я не помиляюся, 40 чи 50, по-моєму, тисяч. Грецький замок, по-моєму, 30 чи 35 тисяч. Ну, такі невеликі тиражі вважаються то по 20 тисяч. Mm-hmm. Є одна монета з пам'ятних ювілейних тиражем, 10 тисяч, вона найдорожча. Номінал 2 гривні, з вигляду така паскудна, ну, той пам'ятник, знаєте, там де кий ще й щек курив і либідь. О, ця монета ціла, нам присвячена ЄБРР, ти просто не знаєш, як справжній курковий, чи справжній либідь. Присвячена там щось якомусь 10-річчю того Європейського банку розвитку, та-та-та. І коштує та монета зараз там, ну, порядка 7 тисяч гривень. Монета присвячена, пропрошую, друзі, звучить ЄБРР. Так. Ну і ще і ще мені таке скажи, доки ти їх плануєш? Доки в Україні я сподіваюся, що будуть виходити, поки буде держава, поки будуть виходити монети. Хіба що перейдемо на долар. А скільки всіх? Тайванські. Скільки всіх монет? Зараз? Так. Тебе. Власне, пам'ятних ювілей. Я їх не рахую, тому що, кажу, вони постійно виходять, такі помило рахувати. Кожного року. Під 400 зараз є там. Ну ти їх складаєш якось гарненько? Є, що ти? Є люди, які мають такі планшети спеціальні, так кладуть по руках, які кладуть по 2 або по 5, окремі для двоєчок. Другий для п'ятерочок. А є такі люди, які там хочуть, щоб були, як то кажуть, голови їх називають, або піджаки. Ну, от, наприклад, там Богдан Ступка. Ну, це отак між колекціонерами називають там або голова, або піджак. Ну, мається на увазі, що це є присвячено комусь. Оце, наприклад, Підгорецький замок, це архітектура. Хтось складає окремими планшетами архітектуру. А я що, як Нацбанк випустив одна за другою, та що там. А ти любиш такого вечором келих пива? Тряпочка з пастагоя, виття і натирати. Ні, перетирати ні, їх не треба перетирати, але я люблю переглядати. А моя жінка каже, як казав русський класик, там церква ще й над златом чахне. Я себе то дивлю, лупу беру. Чи часом колосок в другу сторону не повісти? Насправді є дуже багато людей, які зображені на монетах, про яких я просто... Ну, я монету мав, а не знав навіть, хто вони. Починаєш цікавитися, цікаві, гарні, достойні люди. Тобто то є історія України в монетах в тому числі. Наскільки, от, наприклад, у Львові оцей ринок чи течія от такого номізвацтва, напевно, доволі розвинуто, я так думаю. Як завжди. Львів. Завжди так було. Ну і Львів, та і Львів, і Україна. Однозначно, ну але знову ж таки тяжко сказати, хто більше любить українські монети збирати, хто любить більше якісь там закордонні, хто любить старовинні. Я думаю, що все-таки старовинні більш популярні. Любиш, так? Але Юрко до сих пор збирає марки. Франклін недавно день народження був. Але Юрко марки збирає до сих пор, знаєш? Марки, так? Так, дощ марки. Я зрозумів. Ні, якщо ті срібні з Гінденбургом, то нормально. Я все нормально збираю. Можеш брати. Є якісь клуби колекціонерів? Там ви зустрічаєтеся, та там. Міняєтесь тими монетками. Так, такий спортзал в школі великий. Там народ стоїть, столи такі, там хтось продає, хтось міняється з тими лупами ходять. Або ті такі штуки, як ювелір. Я такий, як ЖД старізний. Хлопці, то все. О, такий став, от ти що ти. І ті всі монети. А там є ще такі, що виходять з ящиками такими. Там ціла купа дрантя. Ну такий от ящик, ціла купа, такий як скарб, знаєш, такі там купа, взагалі нічого не потрібно. І там так народ так вигрібаєш менями, і то все перепом руки такі. Брудні, вони то все і там шукають. Може він. Воно вже перебрано тисячу раз, але все одно кожен думає, що щось собі знайде. Щось слоєчка випаде. Ні, ну.
попаде. Ну, да. Ні, так, само, так само, як мене на секонд-хенді, знаєш, то себе вже вроді і дивилися, але ні, все одно треба перелопати, моя куртка буде. Я вам скажу, кому що, от ти колекціонуєш монетки, я от на браслет різні такі штучки купляю. Кожному своє. Переці купити якусь гарну монетку, зробити дзюрку і на браслет. Я собі себе на браслет причіплю. Давайся це, колекція тебе велика анекдотів, ще якихось. Один такий. Гарний, пальний нам, і будемо тебе відпускати. Я не хочу. Не хочете від нас? Ні, не хочу, ні, не хочу колекцію свою анекдотів вам роздавати. Добре, тоді не роздавай, тоді, може маєш якусь чи саму анекдотичну ситуацію, чи цікаву історію, власне, пов'язану з колекціонуванням. Це вже розказав одного. Та тяжко так сказати. Я думаю, що була і не одна, але так от, щоб так в моменті, в прямому ефірі. Ну тоді анекдот. Я ще, напевно, пошкробую. Не помогло. Я ти кави вип'ю. Давай. Ні, так якщо нема, то нема. Хлопче, скільки градусів ти кава має? Нормально. А, мені ще на свій ефір іти. Та ред кава. Ред кава. Та давай ще один анекдот. Не цей, не. Про що? Добре, про що? Так якусь тему задайте. Радіо, телебачення, давай. Про радіо. А ну про радіо, я думаю, ведучі. Всі знають, але дуже-дуже просто анекдот всі то й люблять. Алло, добрий день, це радіо. Так. Ви знаєте, я сьогодні знайшов гаманець, в якому було 2000 доларів, 4000 євро, 12 тисяч гривень і візитка на ім'я короля Юрія. Поставте, будь ласка, йому яку-небудь гарну пісню. Добре, ми будемо тебе відпускати. Дякуємо за те, що ти прийшов. Зустрінемося на більярді. Партнер по більярді. Тихо, чекай. Лише вам тут все-таки замітив. А я. Друзі, ранок на трьох триває. Ми повернемось через декілька секунд. Па-па. Ми з вами нещодавно говорили про Тіну Хари, так? Да. Що вона стала народною артисткою України, так. Почесне звання вже має. І тут ми з Юрою маємо ще свіженьку інформацію. Так, то вона, їй здається, вчора побачив, в когось зустрічці, але вийшла вона через два дні якось, здається, після того. Зараз розкажемо, але перебивка. Так, ну спочатку давай я прочитаю ту інформацію, що в мене є. Отже, співачка Тіна Кароль відкрила свій канал на YouTube, то буде Максиму цікаво, то бо він в нас не, тут удачно, займається. Тільки відкрила. Всі концерти співачки знімаються і записуються, тому, в принципі, наш ще канал на YouTube, я не знаю. Ну, але зараз, ви знаєте, дуже модно, коли зірки там знімають різні відео, там, то все, я вже в концерті, на концерті, в гримерці вже малююся. Це мікроблог на Instagram. На YouTube. Ні, кажу так, але ті типу, короткі ролики – це мікроблог на Instagram. Ну. Для своїх фоловерсів. Ну, власне. Ну, так же. Тому завдяки мобільній телевізійній станції глядачі бачать пряму трансляцію концертів, а тепер вони ще будуть бачити, власне, отакі різні маленькі відео співачки Тіни Кароль. Це може бути, я думаю, вдома і десь по дорозі на роботу. От, ну і на каналі також опубліковано відео з зворушливою промови Тіни Кароль, власне, там, де вона якраз і поділилася тим, що їй дуже приємно, що вона стала народною артисткою України. Це дуже добре, але я ж казав, що одразу, то вівторок, здається, було, чи, можливо, навіть в понеділок. Кожен потекло того по трубах, так? Так. Заздрісники почали. Заздрісники. Причому, що це написали на... На такому доволі, ну, не на фейковому сайті, а не буду просто то видання називати. І зразу вже починають там, що Тіна Кароль погодилася поїхати в тур Німеччиною, але от боюся помилитися, що під керівництвом, чи то він організатор того туру, ну, якийсь російський продюсер. Я тебе прошу, Океан Ельзе два тижні тому то в тому самому звинуватили, що тур в Голландії їх проводить продюсерське, російське продюсерське агентство. І там тема доволі довго вже мусолиться, але, ну, наприклад, ще офіційної відповіді від Вакарчука нема, але, власне, людина, яка носила ту інформацію, він виставляв скрини у Фейсбук,
що дійсно Голландія тур «Океан Ельзи», організатор, по-моєму, чи Russians Holiday, чи Russians Event, спад, щось такого формату. Ну, одним словом, мене просто дивують такі видання, що я кажу, що це солідне видання, і воно пише таку інформацію. І зараз я розкажу, чого мене це найбільше... От, де я це не видання скажу. У мене в друзях у Фейсбуці є один чувак, з яким ми навчились в університеті, ну і правда на лікувальному факультеті. І він виставляє, точно, він в неділю виставляє, бо ж Тіна Карель, вона франківська. Він виставляє «Горжуся за однокласничку». Я, до речі, не знав, що вона його. Ні, ну ми вчились на різних факультетах. Ми знайомі, але вчились на різних факультетах. І тут, чи в понеділок, чи вівторок, не пам'ятаю, він «Ех, Тіна». Угу. Тобто одна і та ж сама людина. Я горжуся тобою, однокласниця. І тут зразу от, тільки зробили якийсь вприск «Ех, Тіна». А ви знаєте, скільки та «Ех, Тіна» заробить грошей в тій Німеччині і приїде і допоможе в Україні? Так що не тінайте, а робіть щось. Ні, насправді фішка в тому, я собі так аналізую ситуацію, тому що ні від Тіни Кароль, ні від Вакарчука нема офіційного чи спростування, чи як ви пояснити ситуації. Я думаю, оскільки вже були такі нюанси, просто право на проведення в країнах Європи, які відповідних турів, концертах, такого масштабу, напевно, просто мають просто одна контора. І ніхто з українських агентств, напевно, там чи не ліцензований. Ну, тому що смисл на когось наймати, якщо можна приїхати самому, значить, не все так просто. Так що не тінайте. Так. А ти своєму цьому одногрупнику, так? Та не одногрупнику, просто навчались в одному університеті. А знаєш, що йому напиши? Що я дивилася одну зіркову програму, і Тіна Кароль там звернулася до своїх однокласників. Каже, хлопці, дівчата, будете робити якісь випускники, щось таке, подзвоніть, запросіть, я нормальна людина. Ви щось її не запрошують ні на які зустрічі випускників. Передаємо. Тіна Кароль, в мене скоро буде випускник. 15 років після випуску з вищого збору закладу, не треба нікуди їхати, то буде в Києві, я тебе запрошую. Ну, то співаєш? Ні, що ти поспіваєш, ну то я не... Та за стіл сяде нормально. Я думаю, десь по гривень 900 ми скидаємося. Плюс-мінус. Дякую. Все, в мене все. Все. Бачите, зробили добру справу. Не хочуть однокласники, запрошуємо ми, бо ранок на трьох. Так. То є саме добре ранкове шоу, запам'ятайте це. Добре. О, зараз Шанс ТВ, побачите, про кого ми говоримо. А я ще не хочу Шанс ТВ. Не хочеш? Ні. А чого? Тому що я готуюсь, знаєш, до рубрик. Я того, ті всі нелюбімі мною групи підбираю про них інформацію. Так. Сьогодні я вам хочу поговорити про людей, яких самих багатших, напевно, і самих дорогих в історії, не знаю, там, концертів. Гурт Rolling Stone. Є такий. Mm-hmm. От, поки буде йти якась відеоробота, розкажу декілька цікавих, мене дуже повеселили ті факти. Ну, на один з перших концертів гурту Rolling Stones, знаєте, скільки було продано білетів? Три квитка продали пацани. Починали тільки? Так. Але вже потім збиралося по півтора мільйона людей. Ну, вони найбільше хто зібрали, якщо я не помиляюсь. Так. Дуже цікавий був випадок. В 63-му році під час зйомок на телебаченні до одного з гітаристів гурту підійшов власне директор цього шоу і власне сказав про Міка Джаггера. Тому на вухо каже, послухайте, каже, мене як професіонала. Якщо хочете чогось добитися, виганяйте того губатого з групи. Такий професіонал сказав. Також Кіт Річардс, є сама відома пісня Rolling Stones була придумана у вісні. Каже, спав собі чоловік, спав, а вони тоді, як і бітли, доволі плотно сиділи. Доволі плотно спали. Да, доволі плотно спали. І, власне, придумалася ця пісня. Він прокинувся і за 45 хвилин написав і текст, і попереднє аранжування. Крім того, ну, їхня одна з пісень, яка зараз грає, це «Satisfaction». Мік Джаггер заявив, що скорше застрілиться, ніж ще раз виконає цю пісню. І протримався рівно два тижні.
І на черговому концерті все-таки вкотре заспівав цю пісню. Ось такі от цікавинки від Максимка про цікавинки від Максимка про гурт Rolling Stones. До речі, перші хіти їм писали, власне, як казав в попередніх передачах. Слухай, Джон Леннон. Дійсно не можу згадати. Вони ж, по-моєму, лідери по кількості зібраної публіки. Публіки і самі дорогі. Дорогі, так. Це за дорогі я знаю. І між іншим, минулого року чи позаминулого року є такий британсько-російський олігарх Абрамович. Вони весь час феєрично святкують Новий рік. І, власне, на сам Новий рік розважали їх, його жінку з колегами, власне, колектив Rolling Stones. Жінку з колегами. Його самого Абрамовича не було. Він дав пару люк, на там щось кошельку візьме собі, запросив когось. Дійсно, що він артистів запросив. Артистів, ведучих якихось там. Колекціонери мої. Тільки що, поки була перебивка, режисер заскочив, як скажений пес, і сказав, вгадуєте, що я колекціоную? Я не знаю. Від нашого можна сподіватися, що завгодно. Це точно. Він аніме, можливо. Хомячків. Хомячків. Причому має підозру, що хомячки далеко не живі, можуть бути в нього. В трьохлітрових баночках та з соломинками. Цікаво, що нам буде за те, що ми відгадаємо, що колекціонуємо. Так, Ілля, скажи мені, будь ласка, що нам буде, якщо ми дійсно відгадаємо, що ти колекціонуєш? Що буде, пару рублів, каже? Це не придумав подарунок. Руни колекціонує, напевно. Так, ну, дивіться, в мене ще є, можу ще... Листівки. Мало, листівки? Ілля, і листівки, ні. Так, голосуй за альну партію. Дивіться, я вам ще розкажу, що які є цікаві колекції. Давай. Можливо, щось вгадаємо. Так, можливо... О! Ні, не підходить? Є. Ну, хай житель, хай ворожої нам країни, житель Новосибірська, але людина захоплюється збиранням газет, назва які має, назва яких міститься слово «правда». На даний момент колекція складається більше, ніж з 800 газет, опублікованих у різних країнах світу. Стоматолог, то я спеціально вибрав, зібрав свою власну колекцію. Епілепсію? У вас байже дикція, ти мене сьогодні... Не знаю, в мене сьогодні дикція просто бездоганна. Бездоганна дикція, тому продовжуйте, Юрій. Давай я вип'ю кави. Будь ласка, пий кави, а я скажу всім, що я також пробуваю колекціонувати. Я колекціоную жінок, а жінок в мене велика колекція. У мене налічиться одна, але дуже розкішна жінка, але на кавець якось дає в моєму житті. Так от, зібрав свою власну колекцію тюбиків зубних паст. І має, ну так чекай, має їх 1800 штук. Ми ж привикли тільки до чого, що є брендовані пасти, ми користуємося, як правило, ними, а тут 1000... Ні, ще є файні польські. О, ну так чекай. І ще є... В більших тюбиках. Чоловік в Англії. Що? Є, власне, досить значної колекції наручників. Я не знаю, де він їх колекціонує, але, можливо, він є великим пустунчиком. Пустунь. Можливо, він я б не сказав, король пустунів. От, ну і то, що ми вже говорили сьогодні. Жінка з німецького міста Дюссельдорф, Бетіна Дорфман, є власником колекції, яку входить більше ніж 6 тисяч ляльок Барбі. У мене просто одне питання до Бетіна. Вагум! Я думаю, що ви нас дивитесь. Я дуже так. Я впевнений в цьому. Вона і 6 тисяч Барбі. Ну, от в мене, до речі, є знайома. Ні, я хочу її запитати, Бетіну, можна? Ну, бо якраз зараз дивиться, ну, може вже людина на роботу збирається. Так. Або в магазин за Барбі. Купає Барбі зараз. Ляльки ж Барбі, ну вони ж однакові на вигляд. Чекай! Чи чекай! Що? Костюмчики, брюнетки, риби, ну як ті, русалки. Кени, знаєш, кени різні бувають, локації, Барбі на диско, Барбі на пляжі, там, Барбі в косметичному салоні, а рожевий будинок Барбі, Барбі гуляє з Кеном, Барбі гуляє з Кеном по набережній. Юра, ти що, сумасшедший? Кен не знає, що Барбі гуляє. З кимось по набережній. Ти що, такого не знати, примітивізм, ну, конечно. І чекайте, чекайте. Поки ти шукаєш, я розкажу. У мене знайома збирає порцелянові ляльки. Знаєте, оті такі німецькі? В неї так само, така ціла поличка і заставлена тими ляльками. Вони надзвичайно красиві. Такі кучеряві, знаєте, є різні, такі в окулярчиках. А дуже дорогі. Дуже дорогі, так. А ще одна знайома колекціонує
кіндери, маленькі ці от іграшки. Нейрально таких два мішка. Ото ж часто дітям. Так? А де діти? Ні, ну кіндери, до речі. А де вона не дає дітям? Що? От, і знаєте, спочатку якось в неї стояло теж на видному місці, потім вона то все поскладала, і реально я таких два мішка бачила. Вона заміжня? Так. От вона казала, що чоловік вертається з роботи, купив мені кіндер. Ні, ну все одно, от погодьтеся, що кіндер все ж таки, ну він в Штатах заборонений, наскільки я знаю. Так, так, так. Але все ж таки, кіндер зробили одну дуже достойну річ. Погодьтеся, що кращих сільничок в похід нема. Сільничок і для того штук для починаючих музикантів. От, от що яке, от яка мене колекція дуже, яка мені сподобалася. Людина, немає значення. Немає значення яка, він працював в школі вчителем. І за свою кар'єру він зібрав колекцію шпаргалок. В альбомах чоловіка 6 тисяч примірників. Оце людина. Я не але... є з кусків шкіри чи ні? Шпаргалки. Тому що дівчата собі так до того писали. Так, на резиночку так сюди все ховали. А що ти? Давайте я би так зараз, ми вже скоро будемо закінчувати наш ефір. Під іначе, яка розумію. Ну, зрозуміло, колекціонували кожен дитинці. Я, до речі, ще згадав одну колекцію. Це Максим має більше знати. Пам'ятаєш, що такі маленькі машинки? От вони продавались в великих коробках. Ну, да, мені. О, точно. Я почав збирати ту колекцію, але я її збирав до того моменту, поки в мене не з'явився молодший брат. І поки він не добрався до тої колекції. Це в було. І там, все, по колекції вже. Я ще збирав карти з голими жінками. Що ще збирав? Карти з голими жінками. Просто їх було дуже мало, і в мене було тільки дві карти. Я маю підозру, що це були два Джокера. Немає значення. Симпатичні папи були. Ну, якщо так підсумувати, як думаєте, колекціонування – це добре? Ну, це класне заняття? Думаю, що так. Ні, ну, мені здається, це не… Але, до речі, це може бути не заняттям, бо більшість вважає, от Доцик сидів на студії, розказував, що, в нього це як хобі. Але ж для когось це і є і робота, тому що на колекціях люди заробляють гроші. Є люди, які сидять і там, що тобі дістати? Я тоді стану. І він на тому заробляє величезні гроші. Ну, от Доцик не дав мені розказувати за реально от, обігові монети українські. Виявляється, як збирають українські монети. Вони починають там, наприклад, одна копійка 91-го року, 92-го. І нумізмати збирають до крайнього року. До крайнього року. І дуже багато монет, вони реально коштують от 2 копійки. Якщо не помиляюсь. 92-го року чи 93-го. 92-го року. $1000 зараз готові нумізмати віддати за таку монету. Я так, знаєш, зараз всі, думаю, так на роботу сьогодні не йдемо. Згрібай всі копійки, що є, і шукаємо ту монету. До речі, саме таке... Більше не треба буде йти. Місяць точно. Місяць точно. Саме таке, що можна зараз неважке знайти, це 50 копійок 2013 року. Угу. Єдина умова, щоб вони не брались на магніт. Ну добре, а як це? Ну, ти знайшла таку копійку і що? Я йду в національний магазин, продаю? Заходиш, він... Продаю 50 копійок, так. Так, за 42. Все, розбирайся з другами. Ні, 50 копійок 2013 року коштують десь в районі 100 гривень. До 100 гривень. Але вони реально є в обігу, їх не так важко знайти. Та ні, все, не буду брати копійки, то нереально. У мене, до речі, є знайомі, які в певний період принципово типу, дуже багато зробляли, знаєш, і типу, відмовились від копійок. Тобто не брали здачі ніколи копійки, ну не давали відповідно. І хтось порахував, що так, ну, більш-менш середньостатистичний українець, от якщо б відмовлявся від копійок, він би в день десь втрачав орієнтовно 15-20 гривень. Скільки? 15-20 гривень. Щоб він відмовлявся в день? Від... Так. Тобто ти рахунок, що зранку йдеш, там попив кави, купив там папіроси, хто курить, вечором зайшов якийсь купив по мілочі продукти, в обід щось таке, от, і от так типу, не ну, зараз так не було, тому що зараз дуже вже так, копійок я не мав. Рівні суми. У мене таке питання, що би ви хотіли колекціонувати? Є якась мрія такої якоїсь? По 500 євро дуже хочу. Я маю одну купюру, типу. Слабість така. Маю одну купюру зараз, по-моєму, минулого року випуску. Не дуже цінна вона, тобто я її купив за 3000 гривень, то скільки там дорож виходить. Ну, по 27, да, чи 28 тоді ще, завтрашки дорожче вже. Та то в гривнях, а так. Ти би щось хотіла колекціонувати? Та ні, я все, що от люблю, то вже, в принципі, колекціоную.
Але якщо раптом мені прийде в голову щось новеньке, я думаю, що я продовжу колекціонувати ще щось. Бо я коли думав, що про колекції, що би я хотів колекціонувати, то в мене якась така дурна думка. Але чого дурна? Я би хотів колекціонувати шахматні набори. Ну, реально. Ну, от, ну, є таке, так, добре. Хотів би я. Давайте ще раз подякуємо людям, які приносять такі хороші колекції нам в студію. Між іншим, колекційне видання фольк-моди. Так. Між іншим, таких кружок в світі всього три. Так. Всього три кружки, тому в нас ексклюзивне видання Лакору, за що ми йому безмежно вдячні. Лакор, за ваше здоров'я. То Володя перший західний. То не така кружка, Володя, в дінь окуляри це. Дорогі гляджа, просто тільки що ви не бачили, як лаханувся оператор. Все, друзі. Нам треба вже відпочити. Так, нам треба вже відпочивати, бо ми вже навіть не дораховуємося кружок, але насправді Володя правий, таких кружок є чотири. Просто одна там стоїть на столі, ти не бачиш, тебе зір поганий, ти можеш колекціонувати окуляри. І контактні лінзи. І контактні лінзи. Друзі, п'ятниця підходить тільки до свого початку, а вже до свого закінчення підходить ранок на трьох. Ми бажаємо вам хорошої п'ятниці і дуже кльових і класних вихідних. Ми прощаємося з вами до понеділка. Па-па! На три дни! На три дни, на три дни!